У Виноградові відбувся культурний марафон під назвою «Ми переможемо». У ньому взяли участь колективи та творчі люди міста. Об'єднатися та підтримати армію – таким був головний меседж на заході, адже він мав і благодійну мету – допомога Закарпатській 128-й бригаді. Сьогоднішній культурний марафон з назвою «Ми переможемо» є першим пілотним проєктом у цілому ряді заходів, який організований творчою спільнотою Виноградівщини. Ми вирішили об'єднати свої зусилля і також допомогти тим, чим ми можемо, тобто мистецтвом, культурою, живописом, творчістю. І сьогодні на нашому заході будуть присутні наші виноградівські співаки, одні з найкращих співаків. Це співаки старшого покоління, молоді, дітки. В наш час, важкий час, дуже слушно і варто підтримувати армію, адже це єдине, чим ми можемо їм допомогти. Ми вміємо це робити і ми віримо в нашу перемогу, ми віримо, що все обов'язково буде добре. Під час виступу вокалісти виконували україномовні патріотичні композиції. Скільки можна лити? Виховати патріотичний дух – одне з основних завдань сьогодення. Це марафон в підтримку 128-ї бригади. Тут я, так скажемо, участвую. Буду співати дві пісні зі своїм колективом студії New Art. Це марафон, щоб підтримати 128-му бригаду України і показати, що наша країна незалежна і що ми прагнемо миру. На мою думку, такі заходи потрібно проводити частіше, щоб показати, що ми мирні, незалежні, ми можемо підтримати нашу Україну. Я також буду співати зі своїм колективом New Art. Будемо співати пісні українського співака Скрябіна. На локації представили картини художників, смачну випічку, книги. Усі ці речі продають тут, аби допомогти армії. Зосталось до зими. Вже давно нас броня сивила. Я тебе для щастя не зігрів. Усі виручені кошти від продажів, а також благодійні внески передадуть військовим. Полеглих українських воїнів тут також згадали хвилиною мовчання. Я прошу вас вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув у цій війні.